цьому будинку. Жильга перехоплює, розганяється, Вічнавіч виходить і шанс у 9 номера телефону. Жильга обходить удар в поворотах. Ну, цього створювати шанси. Жильга перехоплює, шанс може бути білозду передачі. Знову Жильга, Вічнавіч, удар в поворотах. Закидання. Ні, це закидання нікуди. Це хіба і удар поворота білозуби, гол! 1-0, Терікон виходить вперед. Ну і відкладений фол. Шарик. Фланці можна віддати на дальню стійку, але ні, все ж таки Личук не віддає передачу. Зараз повертає на Лобанова, Лобанов на білозуба, білозуб на Лобанова. Ще один забутий м'яч, на 6-й хвилині Михайло Білозуб забив єдиний гол, ну і... Поля грає добре, і на воротах і шанси Терікону, передача на Лещука, і зовсім трошки можна витичило наздогнати, щоб... Завдати удар по воротах, і є 1-1 в терапіні, друзі, ось так тільки. Чудово діють всі гравці Терікону, особливо на воротах, проте потрібно Терікону оборонятися, але ось може бути цей шанс. Удар по воротах є, ні, просто удар... Але тепер же Фенікс ротації. Який пас і шанс може бути і гол! 2-1 стає рахунок і забивають гравці Ковдуру. Фенікс наприкінці першого тайму гол забиває Богдан Дімітрій з гольової передачі. Владислава Нових, очок одразу передача на Лобанова. Лобанов пас в центр, але це передача в ноги гравців Феніксу. Удар по воротах, штік! Знов Кирічка, Кирічок, удар розстрілює, голкіпер, гол! 2-2 рахунок і знову Михайло Білозуб, Джокер поки що сьогодні Терікону знову забиває, ну і забиває він на 24-й хвилині, друзі, і навіть була метушня між гравцями Феніксу, контрвипад, вони мають і моменти, ні, не забив. Дуже натужний матч, Терікону зрівняли рахунок, ну і мають, і вони моменти для того, щоб забити, але шанс у Феніксу, удар Кирічок перерив. Все ж таки заштовхали м'яч у ворота, все ж таки у цьому епізоді гравці клубу у Феніксі. Микола Куманов забиває і робить рахунок 3-2. Ну і... Так, і жовту карту Андар Шургал отримає за... Гол! 4-2 цей рахунок на користь. Фенікс, ну і гол забиває. Перехоплення. І фолу немає у цьому епізоді. Є удар по воротах і 5-2 стоїть рахунок на користь Феніксу. Ну і... І тайм-аут для Терікону, друзі. Ну і дійсно потрібно заспокоїтися. Ну і хет-трик робить Микола Куманов. Головне не помилятися. Ну і зараз помилка є, але Кирічок все ж таки першим повертається, боротьба, ні, Фенікс перехоплюють, удар, поворотах, 6-2 стоїть рахунок, ну і... Гол забиває Павло Кривозюк на 33-й хвилині матчу. Продовження, ще одна атака для зацілку у Фенікс, не забувати, а Фенікс атакують. Є удар, поворотах, і гол! 7-2 стає рахунок на користь Феніксу. Юрій Усок забиває на 35-й хвилині, шикарний удар і... Гольова передача на рахунку, влаштує рахунок 8-2, ай 9-2, але... Поки що Терікон перехопили шанс, удар по воротах, 7-3 стає рахунок. Владислав Дещук, сольний прохід на... Вийти перехоплення і... На 38-й хвилині... Він забиває, ну і... Скорую передачу, ще один пас в центр, але пас в центр перехоплений. Два в одного, вихід, удар по воротах і гол. 8-3 стає рахунок, все ж таки забиває м'яч на 40-й хвилині. Ярослав Ніколайзян і робить рахунок 8-3. Телефон перехоплюють, останні секунди, Кирічок, удар, гол! 8-4, це ж Ігор Кирічок знаходить свій забитий м'яч, як то кажуть, без забитого м'яча. Ігор не йде в поле, ну і Звероченко, що він стоїть на воротах. 8-4, поєдинку ще продовжується гольова феєрія, продовжується ця гольова феєрія, 9-4. В цьому сьогодні
41 номер Микола Тома робить покер. Ну і... Чи буде цього Льва Фейріх продовжувати показати свій максимум, друзі? Дуже старався мене, але їм не вдалося. Ну і наступний поєдинок у нас також буде у Gold Division, буквально за декілька хвилин. Не примикайтесь.